Поволі, але в країні таки починаються зміни. І ось ще один приклад. Поблизу Луцька на міському сміттєзвалищі, яке обслуговує десятки навколишніх сіл, вперше за 20 років відкрили нову чергу полігона для побутового сміття. Старий вичерпав свої ресурси, тому Луцьк опинився на межі екологічної катастрофи. Віднині усі зібрані в обласному центрі відходи ще й ретельно сортуватимуть. Ангар зі спеціальною лінією для відбору сміття споруджувався за європейськими зразками. Комунальники не натішаться. Саме такий крок дозволить відправляти більше вторсировини для переробки. Залишилося лише навчити людей викидати відходи роздільно. 20 років очікувань і нарешті у Луцьку відкрили другу чергу полігона для побутового сміття. Місто ризикувало потонути у відходах. Старе сміттєзвалище, куди звозять непотріб з Луцька та ще десятків навколишніх сіл, вичерпало свій ресурс. Щораз комунальникам доводилося втрамбовувати непотріб на 9 гектарах. На сьогоднішній день я мало де знаю, які міста, щоб не те, що мало де знаю. Я ж не знаю жодного, яке може похвалитися тим, що воно на сьогоднішній день має нову площу і побудову. Новий полігон. Немає такого. Поблизу нового полігона вперше відкрили і сортувальну лінію. Тепер зібране у місті сміття викидатимуть на спеціальну транспортну стрічку. Далі відходи потраплятимуть на конвеєр. Непотріб різного гатунку працівники розбирають у поліетиленові пакети. Працює поки що 9 робочих місць, але має бути десь 20 в дві зміни. У нас є такі бігбеги, в яких ми беремо поліетилен, пластик, бумага, желізо і все фасуємо. Упродовж року тут планують переробляти майже 50 тисяч тонн відходів. Решту сміття захоронятимуть. Однак його буде в рази менше, ніж раніше, кажуть фахівці. Тому нової черги полігона вистачить на понад 20 років. Практично в цьому році в нас вже, якщо не дай Бог, би не склалося нам з цим проектом, у нас вже не було б куди возити сміття з міста Луцька. Це практично екологічна катастрофа. Сама чаша і весь проект він виконаний повністю по всіх екологічних стандартах, по всіх нормах. На будівництво полігона не пошкодували 16 мільйонів гривень з міського бюджета. Щоб потужностей сміттєзвалища вистачало надовго, а нова сміттєсортувальна лінія працювала наповну, потрібно запровадити у місті роздільний збір сміття. Нині найголовніше завдання комунальників – навчити цього лучан. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV.